Вітаю! Це подкаст «Відбудова» від аналітичного центру Vox Україна, і я його ведуча Ксенія Леканкіна. В цьому подкасті ми говоримо зі змінотворцями про те, як забезпечити стійкість України під час війни і відбудувати державу після перемоги, бо відбудова – справа кожного. Сьогодні у нас в гостях Мирослава Савісько. Вона є менеджеркою проєктів Центру соціологічних досліджень, вивчення децентралізації та регіонального розвитку. Пані Мирослава, вітаю! Вітаю і дуже дякую за запрошення. Я хотіла б почати з питання про історію нашої реформи децентралізації. Реформа почалася, мабуть, 10 років тому. Що ми встигли за цей період зробити? Я б почала з того, що, напевно, з початку повномасштабної війни, якщо дивитися на якісь цитати політиків і в Європейському Союзі, і в Україні, дуже часто згадують, що реформа децентралізації – одна з найбільш успішних в Україні з 2014 року, з тих реформ, які проводилися. І, власне, реформу згадують як і така передумова стійкості України в цій війні, що громади, голови громад – мешканці часто виступали тим блоком, який не допустив проходження російських військ глибше в територію України. І, власне, та логічне питання, що ж допомогло і що взагалі відбувалося. В 2014 році з'явився концепт, що чим, власне, буде реформа. І з 2015 року почалося добровільне об'єднання колишніх сільських, селищних та міських рад в об'єднані територіальні громади. Що відрізняє те, як функціонували до цього територіальні, найнижчі територіальні одиниці в Україні і те, як це стало з початком реформи, це те, що послуги, які кожен мешканець, напевно, колись в житті отримував, да, чи це освітні, чи охорона здоров'я, до реформи це була відповідальність районів. Відповідно, керівників районів призначав президент України, і з цього наслідок, що якщо мешканцю не подобається сервіс, якогось безпосереднього впливу на те, що я оберу наступного разу наступного іншого голову і сервіс покращу, не був можливим. І основна якби мета реформи була підвищити якість послуг на найнижчому рівні і найближчому до громадян. І за рахунок того, що якраз це найнижчий адміністративний рівень, тобто там голова може безпосередньо спілкуватися з мешканцями, таким чином підвищити підзвітність і збільшити довіру до органів місцевого самоврядування і таким чином, власне, ефективність і якість. І для цього є, в принципі, підтвердження не тільки якби на словах, а й академічні дослідження, які показують, що в період, коли тривала реформа, з 15 по 19 дозволялося добровільне об'єднання, якісь громади об'єднувалися, якісь ще лишалися в стані, в якому вони були до 15 року. І, наприклад, є стаття Олексія Гоменюка, який показує, що в громадах, які вже об'єдналися, надходження податку по доходу фізичних осіб збільшувалося швидше і зростало до добровільно об'єднаних громад, ніж якщо порівнювати до надходження до районів, де вони зберігалися. І це, в принципі, показує те, що планувалося, вдалося. Це довіра і бізнесу, і мешканців зростала до саме нових утворених адміністративних одиниць. І тому люди виходили, бізнес виходив в сіні, сплачував податки. І таким чином можна сказати, що і самі громади, відповідно, могли покращувати якість послуг, тому що вони мали більше власних грошей для того, щоб інвестувати їх в дороги, в школи, в заклади охорони здоров'я і тому подібне. Звісно, були і свої нюанси або недоліки. Значна кількість громад все-таки не об'єдналися добровільно. І в 20-му році постановою Кабінету міністрів дооб'єднали всіх, хто не зробив це сам. І через це у нас є певний розрив між тими, хто почав це робити раніше. І, бо управління громадою – це теж певний виклик, це певні спроможності треба мати управлінські на місцях. І там тими громадами,
громадами, які об'єдналися пізніше, точніше, вже їх було створено. І, власне, там багато дослідників говорять про цей розрив, що, власне, у нас розрив існує між сільськими і міськими громадами, але також є між тими громадами, які раніше скористалися можливостями децентралізаціями, і ті, які пізніше. Так багато питань відразу до вас виникло, але почну з того, що я готувала про євроінтеграцію. Зараз у нас продовжуються перемовини про вступ до ЄС. Чи є у Європейського Союзу якісь вимоги до нас в плані децентралізації? Чи маємо ми ще щось зробити, щоб забезпечити собі вступ? Я не експертка саме в темі євроінтеграційних процесів і тут не хочу десь маніпулювати зайвий раз фактами. І з того, що, наскільки я обізнана в цій темі, найбільша вимога – це, по-перше, не зупинятися там, де вже є певні досягнення. Тобто основні застереження, які виникають, це стосовно створення військових адміністрацій на місцях, де можливо функціонувати органів місцевого самоврядування, і де безпекова ситуація це дозволяє. А друге, це стосовно, власне, продовження можливості впливу самих органів місцевого самоврядування на політики, які відбуваються всередині держави. Зокрема, там минулорічна тема стосовно військового ПДФО, так що чи воно залишається на місцях, чи переходить в центральний бюджет. Що ось в питаннях, де безпосередньо рішення стосується громад, що там мають бути консультації з органами місцевого самоврядування, і що максимально має бути залучення громаду прийняття рішень і політик. Якщо говорити про децентралізацію і централізацію, яку ви згадали, про військові адміністрації і через війну зростання впливу керівників державного рівня на місцях, то як ця тенденція співвідноситься з нашим європейським майбутнім? Чи є в Європі країни, які рухаються до централізації, чи нам доведеться після війни повертатися до руху до децентралізації більшого, щоб бути на одному рядку, на одній лінії з ЄС? Так, загалом значна кількість держав ЄС децентралізовані. Була прийнята хартія наприкінці минулого століття, яка спонукає до підходу субсидіарності, щоб якраз те, про що я згадувала раніше, де якнайбільше ми можемо бути ближчими до мешканців і тому, щоб надавати їм послуги на найнижчому рівні і чути зворотній зв'язок, то цей принцип застосовувати. Але є, ну, звісно, приклади і більш централізованих держав в Європейському Союзі. Там, наприклад, Німеччина, Австрія, вони більше є федераціями, і там значно більше повноважень на рівні те, що в нас є області. Так. Але я думаю, що рух в децентралізації, який є в нас, він насправді дуже хороший, нам треба продовжувати в тому ж напрямку. Тому що ми ці приклади брали теж з інших держав, які вже проходили схожий до нас шлях, наприклад, Польща. Але я також хочу звернути увагу, що у нас виклики, які, наприклад, стояли і для чого була потрібна реформа в Україні, та вона трохи відрізняється від причин, чому реформи децентралізації проводяться в, наприклад, там Данії або Швеції. З 50-х років 20-го століття відбувається активний процес урбанізації, і відповідно щільність населення зростає, і дуже часто немає такої необхідності мати дуже багато органів місцевого самоврядування на територіях, де проживає незначна кількість людей. І тому в багатьох країнах ЄС, ну, теж, наприклад, як Данія, у них відбувалася якраз теж в 2007 році реформа, але там це якраз стосувалося основна зміна – це про укрупнення так цих, умовно, те, щоб у них називалося громадами. А у нас це теж в реформі було про укрупнення одиниць адміністративно-територіальних, але також
У нас це було значно дуже багато про зміну повноважень, зміну фінансів, які отримують органи місцевого самоврядування, і доцільніше там дивитися на країни, які теж колись належали до країн соціалістичного блоку, там та ж сама Польща. Бо ми стоїмо перед однаковим викликом. У нас є схильність до цієї централізованої держави, де всі за нас все вирішать і краще, де всі мої послуги і чому я їх не отримую. І теж в науці є такий термін повернення до впертих інституцій або stubborn institutions. Це те, що і те, що є загрозою власне для нас. У нас настільки ще якби відносно небагато часу пройшло, як саме органи місцевого самоврядування мають певний вплив на місцях, що у регіональних там обласних еліт або взагалі у держави як такої є дуже велике, може бути, бажання повернутися до старої системи, де дуже просто призначити основних керівників, їх контролювати і дивитися, як там все відбувається. Тому що це просто десь швидше, ефективніше. Але саме цей процес, що на місцях ти делегуєш більше, воно дає ось це лідерство в критичних і кризових ситуаціях, що люди не очікують на якісь рішення згори, а йдуть і роблять, приймають рішення самостійно. Ви згадали про наше радянське минуле і патерналізм, який звідти люди трохи забули, як керувати собою і своєю громадою. З іншого боку, в Україні є досвід майданів, коли люди самоорганізовувалися без вказівок згори, розподіляли роботу між собою, завдання. Як от в громади цю практику перенести, щоб місцеві мешканці так активно включалися в розвиток своїх громад? Чи є у вас якісь ідеї? Це складне питання, і я думаю, що тут велика роль від керівництва громади і, скажімо, способів управління на місцях. Тому що все починається, власне, з команди, яка є у голови, і те, як він часто управляє цією командою, потім впливає і на все життя в громаді. Тому що є доволі ієрархічні теж системи управління, де керівник дає всім завдання і потім очікує виконання, а є доволі більш такі горизонтальні системи, де є декілька ключових менеджерів, і вони і дуже заохочується ініціатива знизу від співробітників. І в ось цих системах управлінських, де голова заохочує ось ці горизонтальну взаємодію і не контролює там всі процеси, на мою думку, тоді відбувається і більше залучення бізнесу і громадських організацій, і коли люди бачать, що їм дають щось зробити, цим користуються, і можливо, ще інколи є навіть гроші, да, на підтримку їхніх ідей, я думаю, що це дуже заряджає на те, щоб продовжувати, і щоб інші люди до цього долучалися. Тому, якби, моїм ключовим, напевно, було б такою ідеєю, це заохочувати багато горизонтальне лідерство і менеджмент, так, щоб у нас був не один голова, який відповідає за все, а щоб він розвивав якнайбільше осередків, де люди можуть теж проявляти ініціативу і робити щось на місцях. Але це не робиться без теж довіри і розуміння того, що інколи це може забирати більше часу, ніж якщо ти сам поставив всім задачі і люди це робили. У вас є дослідження про те, яке вивчає якраз потреби місцевих мешканців, що вони хочуть від громади, і відповідно пріоритети громади, яка вона сама собі виставляє. Розкажіть трохи про це, чи співпадають ці бачення? Угу. Так, це відносно нещодавне дослідження, і саме цим воно, напевно, цікаво, що під час повномасштабної війни ми зрозуміли, що є, окрім там послуг освіти, охорони здоров'я і тому подібного, що є певні також очікування стосовно того, чи, не знаю, буде в нас, чи швидко відреагує місцева влада у
у разі ракетного обстрілу, да, чи допоможуть мені з встановленням вікон, якоюсь компенсацією і взагалі там реакцію служб. Також це про системи резервного живлення, та чи їх достатньо. Також це про укриття, тому що попри те, що вже це третій рік повномасштабної війни, укриттів в багатьох громадах в недостатній кількості. Тому ідея була подивитися на ось ці питання, те, що ми назвали стійкості і питання розвитку, що є пріоритетом для мешканців, а що є пріоритетом для органів місцевого самоврядування. І що цікаво, що для умовно органів місцевого самоврядування часто у фокусі є більше традиційні сфери їхнього управління, скажімо, це там комунальні послуги або економічний розвиток і там питання теж охорони здоров'я, то серед мешканців теж є питання розвиткові, там це традиційне, всіх не задовільняють дороги, ось там або економічна ситуація, але тут вже можна говорити окремо про те, що органи місцевого самоврядування можуть зробити з цими питаннями. Але також активно звертають увагу на питання укриттів і на питання реагування. І тут цікаво, що, наприклад, бізнес, ми також опитували бізнес і громадські організації, і вони згадували, що в критичних ситуаціях насправді не так часто органи місцевого самоврядування звертаються до них за допомогою або інформують про те, що така проблема є. І це теж, знову, цей аспект залучення, та, що важливо в критичних ситуаціях спробувати знайти підтримку серед тих, хто є в громаді, і спробувати разом це вирішити. Це все ще якась не зовсім популярна річ серед органів місцевого самоврядування, хоча це зростає. Інша, такий, я б сказала, один з найбільших, напевно, вражаючих для мене особисто результатів дослідження було про підтримку серед, яку отримують внутрішньопереміщені особи в громади і серед сімей військовослужбовців та військовослужбовців, які повернулися з бойових дій. Там було стояло питання стосовно підтримки, яку ви відчуваєте від громади. Доволі таке широке питання, яке можна там по-різному трактувати, хто ще розумів під цим, але серед ВПО цей рівень в усіх громадах, де проводилось дослідження, був вищий, ніж серед сімей військовослужбовців і самих військовослужбовців. І тут питання, як ми трактуємо це. Можливо, це стосується того, що громади вже трохи краще розуміють, як працювати з ВПО, але ще не до кінця розібралися, як працювати з сім'ями військовослужбовців, і з тим ще їх стало значно більше за останні роки. Або, можливо, це про взагалі розуміння, тому що також була значна кількість відповідей, не знаю або не можу відповісти серед сімей військовослужбовців, і, можливо, це про якусь додаткову довіру, яка існує між про те, щоб сказати або взагалі до кінця розуміння своїх потреб і з чим мені громада може допомогти. Ще одне таке цікаве доволі результат, це стосується так званої суспільної стійкості. Вона вимірюється теж в трьох складових. Це те, наскільки я вірю, що мешканці моєї громади активізуються у разі якоїсь критичної ситуації або взагалі схильні взаємодопомагати один одному. Друге, це стосовно лідерства в громаді і те, наскільки я довіряю голові громади. І третє, відчуття ізольованості. І відчуття ізольованості – це і про те, наскільки ми віддалені від решти громад обласного центру решти України, так і саме відчуття в громаді мешканця. І там по цим трьом пунктам у нас найгірші результати були в громаді Чернігівської області і Сумської області. І це теж, хоча в нас були інші громади, в яких були бойові дії, це Харківська область або Дніпропетровська. І, здається, тут теж якийсь вже давно відомий
феномен того, що ці області умовно знаходяться на кордоні з Білоруссю і Росією. Там вже роками знижувалася щільність населення, відносно менше можливостей для працевлаштування, і, можливо, це теж стимулюється відчуття ізольованості як громади від інших громад, так і загалом мешканців в конкретному населеному пункті. Якраз хотіла про це спитати. Ви раніше вивчали бюджетні надходження в громади, їх доходи, і з іншого боку, це відчуття десь недостатнього піклування про вразливі категорії. Чи не перевіряли ви це в бідніших громадах, в багатших, чи це не залежить одне від одного? Я б тут хотіла, оскільки використана ця термінологія багатші і бідніші, це взагалі дуже важлива тема якраз якогось розриву, який є між різними громадами в Україні, які потенційно можуть бути викликом для нас, як для держави, тому що значна, там, ну, до повномасштабної війни більше 70% усіх громад в Україні були дотаційними, тобто їм держава або через реверсні дотації, або з власного бюджету давала додаткові кошти для існування. І 70% – це багато. І зараз з війною громади, які знаходяться в прифронтовій або такі, що близько до кордону з Білорусі чи Росією, вони теж сильно постраждали через зниження саме податкових надходжень. І ось цей розрив, що часто в тебе менше податкових надходжень, але не менше умовно вимог, що ти маєш робити, це може створювати якраз таку передумову, що органи місцевого самоврядування не будуть спроможними реалізувати все, що від них вимагається, а це також може використовуватися для там вже маніпуляцій різних груп, десь і сепаратистських, десь і просто політичних різних таких клешів, назвемо, якщо людей буде не задовільняти теж, які послуги вони можуть потенційно отримати. Чи є якісь для цих громад приклади історії успіху? Ну, мені приходить на думку Харківщина, де люди дуже тримаються за своє місце, продовжують працювати. І попри те, що це дуже близько до Росії, постійні обстріли, все одно це потужна, сильна громада з великим населенням. Можливо, є і у менших громад якісь історії успіху, які їх сусіди зможуть взяти на озброєння собі. Так, ну мені здається, що ця якась сильна прив'язка до місця, та і до випадку Харкова, да, це міська громада, і зрозуміло, що там у людей часто більше ідентифікація саме з цим містом. Так, у багатьох громад якраз з об'єднанням сталася ця трохи криза, умовно, тому що люди асоціювали себе з певним селом або населеним пунктом, а тут ми тепер якась громада, да? І що таке ця громада. Тому мені тут трохи важче надати якісь приклади інших менших громад, які теж там демонструють такі приклади. Але якщо згадувати наші інтерв'ю, які ми проводили з різними головами в 22-му році, то часто голови проводили як приклад, що якраз той процес, який вони пройшли під час добровільного об'єднання, дуже їм допоміг вже під час повномасштабної війни, тому що люди тоді відвоювали собі, що вони хочуть бути цією окремою громадою, а не об'єднаною, доєднаною до якоїсь іншої. І що в моменті, коли це право знов довелося захищати, це їм дуже допомогло. Це приклад Полтавської області, Опішнянська громада. Але я впевнена, що таких прикладів є значно більше. Просто я, на жаль, не про всі знаю. І на завершення хочу спитати про те, що зараз громади можуть зробити, щоб бути більш стійкими, тому що вже об'єднатися заново добровільно не вийде, тому, можливо, є якісь фактори, які ви вивчили, і вони зараз впливають на те, що громада стає більш спроможною. Є щось, що ми вивчили в дослідженнях, і це там найбільший фокус на партнерствах, тобто громадам треба співпрацювати з іншими
іншими громадами в Україні, з громадами за кордоном, і також налаштовувати цю співпрацю в межах самої громади. Тобто, що ми знаємо і бізнес, і громадські організації, і так далі. Якщо ми говоримо про другий фактор, крім співпраці, це також був цей досвід управлінський певний, що треба розвивати спроможності і треба розвивати можливості і зростання цих можливостей для того, щоб якщо треба швидко або реагувати на якісь події, або думати вже про відновлення, або про, наприклад, просто надання якісних послуг тут і зараз, то треба дійсно спроможні команди. І їх у нас часто не вистачає через різні причини. Це другий фактор. І третій, це, напевно, я вже від себе хотіла більше додати про об'єднання громад в певні асоціації, альянси і відстоювання своїх інтересів одним голосом. Станом на зараз в Україні 4 асоціації. Це якби добре, що вони в нас є, але умовно в інших країнах чудовим прикладом є Швеція. Там асоціація – це один з найпотужніших елементів того, щоб і розвивати спроможності, і розвивати співробітництво, і лобіювати свої інтереси і потреби на національному рівні. І це не політично заангажована така якась інституція, бо часто зараз в Україні у нас в асоціації входять голови, які є станом на зараз. А в, наприклад, Швеції ця практика існує як така, що є політичне крило, яке, зрозуміло, займається більш політичними питаннями, а є більш адміністративне, яке якраз от робить всю цю роботу, яку у нас зараз часто виконують міжнародні донори або якісь громадські організації. Але та основний мій, напевно, такий важлива річ, яку я б хотіла донести, що це спільне об'єднання і звучання одним голосом – це дуже важливо для того, щоб можна було відстоювати свої інтереси на центральному рівні і не дозволяти ні централізаційним процесам ставатися, і також активніше лобіювати свої інтереси і потреби для громад. Дякую. Сподіваюся, ці поради стануть у нагоді українським громадам. Це був подкаст «Відбудова». Я Ксенія Леканкіна. І у нас в гостях була Мирослава Савісько. Дякую.